просили її. Волонтери церкви благодаті планують поїздку на схід до земляків тероборони. Хочуть зібрати близько 500 пакунків у рамках різдвяної акції. Це благодійна акція «Бог з нами». До Різдва ми її стартуємо 3 грудня і маємо закінчити вже на меті, маємо на меті 17 числа вже, щоб це буде останній день. Волонтери пропонують бажаючим підготувати коробки, а наповнити їх необхідними в екстремальних умовах речами. Я зараз зачитаю, що там має бути в цій коробочці. Там має бути горішки, шоколад, шампунь, санітайзер, гель або мило, дезодорант, зубна щітка, зубна паста, вологі серветки, велика упаковка, станок для гоління, розчинна кава або чай, мівіна чи суп швидкого приготування, але в стаканчику, шкарпетки, високі, теплі і енергетичний батончик. Ось у нас такий списочок, який ми виділили, саме такого необхідного, де кожен особисто отримає в руки і буде дуже приємно. Волонтери Центру Церкви Благодаті активно допомагають військовим, переселенцям, жителям прифронтових зон. А на початку вторгнення підтримували і коростенців, які опинились у скрутному становищі. Речі, їжа, медикаменти, житло, плетіння сіток. Про добрі справи цих людей ми вже неодноразово робили репортажі. А щодо конкретно Юлії, то вона допомагає військовим з 2014 року. Тоді регулярно і сама їздила на схід з гуманітарними вантажами. Вона не втомилась, просить не здаватись і інших. Зима, холодно, хлопцям нашим дуже буде приємно, якщо вони отримують такий от подаруночок, де там будуть необхідні речі і вітання від діток, і можливо можна буде покласти туди листівочку, малюночок, і це буде дуже приємно. Отже, на подарункові коробки для воїнів волонтери чекають з 3 по 17 грудня. Ці необхідні речі принести до нас в церкву. Волонтерський центр – це церква Благодаті біля стадіону «Спартак», Шолом Алейхіма, 38.